Юні козаки влаштували змагання, аби вирішити, хто з них найспритніший, найрозумніший і найвеселіший. Така традиція, адже за традицією на Андрія єдина ніч у рік, коли хлопцям дозволяється бешкетувати. І всі капості їм пробачаються. Та й дівчата не стояли осторонь, а гідно допомагали своїм козакам. Так у ВНЗ «Веселка» відзначили свято Андрія. Вчимо хлопчики виростати сильними, сміливими, вчитися захищати дівчаток. А дівчаток вчимо бути господинями, готувати страви, показувати себе, якими чарівні, красиві, показувати свою красу. І дітям це приносить радість. У змаганнях брали участь 4 і 3 класи. Команди «Орлята» з 3 класу та «Соколята» з 4. Як годиться до свята, дівчата з обох команд приготували смачні страви. А ось вінегрет – це корисний салат. Їдять його всі і отримують заряд. Вареники в кузані закипіли в казані. Тісно і густо, і всі вони з капустою. Щоб не було тісно, будемо їх їсти. Та куштування смакати відклали на завершення свята, адже ситим козакам живітних завадити рятувати красунь. А врятувати козачку – діло почесне. От юні хлопці і по канату з зав'язаними очима, і в тунель. Марш! Маленькі панянки спонукали своїх кавалерів проявляти мужність і силу. Гей, ми хлопці, Запорожця, а де ж ваша сила? Чи ж свою козацьку славу ви не розгубили? Будьмо, хлопці, Запорожці, завжди пам'ятати, то без сили, то без крилів, тому не літати. А то ви дівчата, ви сильні, спритні, веселі та розумні, то ми вас будемо шанувати. Хлопці у свою чергу так старалися не підвести своїх красунь, що поєдинок з армреслінгу довелося зупинити, інакше силачі змагалися б до ранку. Та у проведення свята не лише діти вклали частинку себе. Багато зусиль приклала заступник директора Тимошенко Марія Станіславовна, мускерівники Олена Петрівна Риболов, класні керівники Світлана Григорівна Коваленко і Ніжинська Людмила Євгенівна. Ну і всі вчителі, які працюють. Діти з задоволенням готувалися, з задоволенням приймали участь. І які ж веселощі без пісень та танців. Між напруженими конкурсами дівчата і хлопці розважали всіх присутніх своєю творчістю. Перемога в конкурсі дісталася команді «Соколят», та «Орлята» не засмутилися, адже конкурсом свято не завершувалося, а лише починалося. Продовжувалося воно кусанням калити. Хотілося донести до дітей бажання бути українцем, виховувати це бажання бути українцем, захищати українські традиції, розуміти їх і далі впроваджувати в життя, щоб ми були не люди без роду, а люди були українського роду. Таким святом вихованці «Веселки» довели, що вони гідні нащадки своїх дідів і прадідів. Такими вечорницями були б задоволені і наші пращури. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Барт».